Медовий хлопчик. Дякую, що ви дивитесь моє відео. Дякую, що ви підписалися на мій канал. Так, у нас перегони. Через 40 хвилин у нас перегони. Так, і треба бакалею зайти. Зараз ми закриємо бакалею. Так. А ну подивимося, що в нас готове. Ще місто навіть не готове у нас повністю. Пляжне кафе. Так, а ну зараз дивимося далі. То є. Так, і закусочне. Так. Значить, пляжне кафе в нас є закрито. У нас тільки закусочне одна є. У нас не було помідорів. Помідорчиків не було. Помідорчиків нема. Так. Так, зараз ми... Спробуємо, нагодуємо наших всіх тваринок, це саме основне. Чому? Тому що наші тваринки дають нам їду. Розберемося. Тут ставимо яєчню. Може яєчня нам випаде. Так, тут заберемо яйця для яєчні. Є. Так, тут ставимо шалики. Ставимо. Бавовну ми поставили всю. Так, шалики ми зараз. О, все, сторочки закрито. Так, тут ми поставимо оливкову олію, тут ми поставимо то. Так, тут ми поставимо бар переповнений. А ну ми зараз пшеничку поставимо. Чекай, давай активуємо тих хлопчика. Сьогодні ж перегони. Пилки. А ну давай пилки мені принеси, хлопчику. Ну, я маю хлопчика, маю рибу і маю цей. Так, ну хлопчику. Давай. Сі, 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 с
давай. Біжи, супер. Так. Так, тут ми поставимо 48. Є так, значить, новий став бутербродик. Тут у нас все закрито. Так, що ми ще можемо поставити на прокачку? Щоб нам щось робилося. Помідорів я не маю, тут щось прокачується. Черешні знову нема. Чи вишні? Чекай. Отут треба поставити, треба було тут, добре, я тепер буду ставити тільки ці. Зараз ми їх нагодуємо. Так, свинок А ну зараз подивимося, може я і не буду нічого сюди там. Може там зараз буде посів. Зараз подивимося, що там буде. Нічого я не буду садити. Нехай от пшениця росте і так далі. Так, а ми зараз подивимося тут. Може там рибу треба буде ловити. Зараз ми подивимося, я нічого не буду садити. В принципі, в мене пусте озеро, можна брати рибу. Так, які у нас перегони? О, глобальне риболовне событие. Осадили лапати рибу. Ясненько, ми ж будемо ловити рибу. За півлахи думав. Раз вони дають
оці збільшення тих штук, то будемо ловити рибу. У мене є 20 діамантів. Нормальненько, нехай вони. Що я не буду. Треба буде. То я буду сажати, воно швидко зараз народить. Так. Ну що ж, ми готові до перегонів. Чекай, якщо у нас є сир. Чекай, якщо є сир 49, то я можу сюди поставити сир. Мені то потрібно. Я можу сюди поставити, наприклад, сир. Сюди не можу. А що мені ще з сиром потрібно? Ще мені піца може бути потрібна. Що, закривайте, народ. 24 хвилини лишилося. Може хтось помідорчика мені дасть. Ух ти. Ой, зжерли. От що означає мати амбар переповнений. Да, парніш, арахісу то виставив мені в року. А ну-ка, може ще щось виставити. А, ясно. Ну, народ, закривайте, давайте мені. Ну, добре, з вами був Медовий Хлопчик. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.